А розпочнемо з огляду подій. Тринадцятого березня католицька церква отримала нового пастиря. Ним став кардинал Хорхе Маріо Бергольо, перший латиноамериканець та перший єзуїт, що став папою і обрав ім'я Франциск. Новий єпископ Риму народився і більшість життя провів та працював на славу Господа в Аргентині. Тепер його домом став Ватикан. Франциск за перших днів понтифікату встиг відзначитись своєю скромністю. Папський трон замінив на крісло, а золотий перстень – на позолочене срібло. 76-річний папа також виявився досить активним. Він зустрівся з представниками іншої конфесії і виразив готовність продовжувати екуменічний діалог. Також для нього пріоритетним залишається курс нової євангелізації. Франциск зробив перші кроки до реформації Римської курії, а також не забув відвідати та подякувати папі емериту Бенедикту XVI. 26 березня у Великий Вівторок у Митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив святу месу з освяченням єлею. Митрополит освятив єлей хворих, єлей катехуменів та хризми, які священники забрали з собою для уділення святих таїнств в парафіях. Архієпископ Мячеслав Мокшицький під час літургії подякував священникам і монахиням, котрі, незважаючи на важкі погодні умови, численно прибули до Львівської катедри. Разом з архієпископом співслужили, зокрема, єпископ-помічник Леон Малий, генеральний вікарій отець інфулат Юзеф Павлічек, настоятель катедри отець прилад Ян Нікель, був присутній генеральний консул Польщі у Львові Ярослав Дроз з дружиною. Двадцять сьомого березня у Страсну середу архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив святу месу митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові, а відтак попровадив хресну дорогу вулицями міста. Молитовна хода, в якій взяли участь духовенство і миряни з усіх львівських римсько-католицьких парафій, пройшла від катедри через площу Ринок до Домініканського костелу, згодом біля управління РКЦ вулицею Лисенка до санктуарію святого Антонія з Падуї. Католики Севастополя сьогодні проводять великоднє богослужіння у сквері навпроти храму святого Клементія. Настоятель парафії Юрій Зиминський попередив місцеву владу про намір проведення богослужіння на площі безпосередньо перед храмом. Однак 25 березня, за 6 днів до Великодня, на ній почали зривати асфальт. Невідомо, чи це спланована провокація, чи прикрий збіг обставин, проте вірянам доведеться відправляти пасхальну месу через дорогу від храму у сквері. Нагадаємо, що римокатолики Севастополя багато років безуспішно намагаються повернути собі храм папи Климента, в якому сьогодні знаходиться приміщення кінотеатру «Дружба».